нормальна тема. Почав, не встигнувши навіть приготуватися. Зараз ми спробуємо десь розташувати. Ну що, друзі, вітаю. Скучили за мною? Я скучив за вами. Запрацювався. Запрацювався так, що навіть не знаю, що там у вас відбувається. Абсолютно. Так, зараз ми спробуємо. Трошки. Зробимо так. О, починаються класні дороги в штаті Міссурі. Такі от справи. Тобто на даний момент я не знаю абсолютно нічого, що у вас відбувається. Такі були зайняті в мене дні по роботі. Так що я не знаю, чи ЦВК оголосила результати навіть. Я сподіваюся, що оголосила. Якщо оголосила, то скажіть, будь ласка, скільки днів після пройшло, після чого там. Це було в неділю, так? Да? В неділю було голосування другого туру. Скільки, через скільки днів вони оголосили? Якщо вони оголосили? Пересуваюся по штату Міссурі в сторону сходу, в сторону Атлантичного океану. Новий президент. Тобто оголосили, так? Да? Ну... Він ще ж, я так розумію, інаугурацію не проходив. Ну, можу вас поздоровити з тим, що новий президент і шанси, я думаю, зараз максимальні на те, що країна і суспільство зрушить з цього болота. Ну, інакше як болото, це не називеш, і людей... призвичили парпатися в болоті, настільки мені зараз от навіть дикувато подивитися сьогодні оголосили, да? Тебе, ви бачите, як я вгадав, 9 днів. Так, 9 днів, ти бачиш, як довго їм затягнуло. Тепер треба перевірити. Тепер треба перевірити, чи вистачить тепер Зеленському до 25 травня, до 25 травня розпустити Верховну Раду. Чи вони вже затягнули настільки, що тепер Верховна Рада може затягнути, і він не зможе її розпустити. І тоді вони півроку ще будуть колюдувати. Ну, зрозуміло, да, цей тактичний, стратегічний крок. І це стратегічне питання розвитку України абсолютно важливе. Абсолютно важливо. Ми зараз побачимо, як егоїзм 400 з чимось особистостей стане на заваді прогресу країни. Егоїзм, самий справжній. Це той же самий егоїзм, який став на заваді в 2016 році, якщо я не помиляюсь, нехай історики мене поправлять, коли коаліція розвалилася. Також егоїзм таких же самих людей, тих же самих людей, того ж самого складу, не дозволив країні рухатися вперед, тобто оголосити перевибори. От. Не вистачить, так? Да? Ну все, вони зробили свою темну справу і тепер, як я це і передбачав, передбачити це було неважко. Як я і передбачав, вони будуть тепер чинити опір. 30 днів інаугурація. Ну все, значить він не може розпустити по закону. По закону він її розпустити не може. А, 30 днів є у Ради. Ну подивимось. Я не думаю, що там буде достатньо сил, які хочуть піти на ризик перевиборів. Я думаю, що там досить багато людей, які хочуть
сидіти там настільки, наскільки тільки можна довго. Як це так посидіти там 4,5 роки, коли сама Конституція дозволяє тобі грабувати країну цілих 5 років? Да? Хто ж добровільно піде на це? Так, що там ще у вас? Я дуже прошу людей, які мені надсилають усілякі відео з Ютубу, де всякі там фантастичні сценарії. По-перше, під час виборів мене це папуасу задовбало, коли мені розказували, як Порошенко вже заготував літак, щоб тікати, як вже там готівку перевели вже в чемоданах все. Як там те, як там все. Друзі, серйозно, Україна не є країною, де проживає, мешкає дуже багато дуже розумних людей, які аналітично можуть спрогнозувати, що наступить наступне. В Україні навпаки, якби цих людей бракує. Тому, коли мені починають надсилати оці, як то сказати, доморощені, да, оці всі діла, будь ласка, не витрачайте свій час і мій. Якщо вам щось там сподобалось на Ютубі, це не означає, що мені це треба дивитися, бо мені не цікаво фантазії людей з хворобливою уявою. Серйозно кажу, мені це не цікаво. Я завжди людям пропонував використовувати здоровий глузд, розбудовувати свою фантазію знань для того, щоб ви могли не споживати якийсь продукт, хтось там на Ютубі взяв і зробив, да, або заказуху якусь, або ще щось. Ну, далі, що там, як ти рулюєш, якщо весь час дивишся у Фейсбук? Дуже гарне запитання. А що ви взяли, що я рулюю? Я взагалі не рулюю, я в студії знаходжусь насправді. А це просто спецефекти такі. Це такі спецефекти, начебто я їду на трайку. Якщо ви не знаєте, ви можете спитати у пані Тетяни Дашкевич. Вона автор слідства і розкриття сенсаційної абсолютно новини про те, що Петро Порошенко подарував мені, купив мені за 200 тисяч доларів трак. Цю пані абсолютно чомусь не збентежило, що замість того, щоб подарувати мені 200 тисяч доларів готівкою, Петро Олексійович подарував трак. Мабуть, Петро Олексійович, як справжній батько нації, просто турбувався про те, щоб я не забув, що таке робота, не поїхав в Лас-Вегас з цими 200 тисячами, і смак праці, щоб я не забув. Бо Петро Олексійович у нас дуже працьовитий, і я думаю, що... Так що, повертаючись до теми розмови, це не трак, це студія. Мене хитає, це спеціальні там стоять такі двигуни електричні, вони так хитають крісельце, і я так роблю вигляд. А якщо я вам покажу щось за вікном, то пані Тетяна Дашкевич пояснила це тим, що там один і той же пейзаж постійно по кругу ходить. Так що я не знаю, що ви взяли, що я рулюю і дивлюсь постійно Фейсбук. Я насправді постійно просто дивлюсь Фейсбук. Я не рулюю. Що тут рулювати? Так що я сподіваюся, що яке було запитання, така була і відповідь. Пан Анджей, чи хто ви там? Кумедний я? Ні, це було кумедне запитання. Ви отримали на нього достойну, я сподіваюся, відповідь. Теж кумедно. Далі. Новини Сполучених Штатів. Новини Сполучених Штатів – це те, що Трамп, на жаль, я думаю, що це на жаль вже він трошки переборщив, він почав зараз давати пропозиції про робити суворіше політпритулок в Сполучених Штатах Америки. І, по-перше, він вводить тепер плату, хоча і до цього була плата, і якби неабияка.
Тобто він вводить додаткову плату за те, що подавати на політпритулок. І саме, що неприємне, я вважаю, дещо неправильно, він вводить, ну, знову, те, що він вводиться, не означає, що це буде введено, да? Я сподіваюся, ви розумієте, що мова йде про американську демократію, а не про українську. І він хоче ввести заборону працювати, поки рішення не буде винесено. Якщо йде заборона працювання, я вам поясню, рішення іноді люди чекають по 3 роки. Рішення суду, чи отримає людина політпритулок, чи ні. Ця тема мені дуже болісна і знайома, тому що я в свій час отримав політпритулок в Сполучених Штатах Америки. І заборонити людям працювати легально в цей час, це, по-перше, буде штовхати людей працювати нелегально, бо жити якось же треба. Тобто, я думаю, що це абсолютно неправильний крок. І також, не знаю, може він вважає, що тоді цим самим розгляд справ буде відбуватися скоріше. Но штучне прискорення розгляду справ доведе до того, що ці справи будуть розглядатися дуже поверхнево. І відсоток рішень, які не відповідають якби поняттям справедливості, від цього тільки підніметься. Нагадую, політпритулок отримати надзвичайно важко в Сполучених Штатах Америки. І для того, щоб її отримати, для цього треба, щоб була правдива і дуже багато підтверджень, якби, історії, яка з вами сталася. Так що це не так просто, на жаль. На жаль, це непросте питання, яке і так було досить важким для вирішення, стає ще більш, я думаю, важкішим для того, щоб його вирішувати. Так, ну, що відбувається у мене? У мене відбувається те, що я зараз везу рекордну вагу за всю свою кар'єру. Ніколи я таке важке не возив. Везу я такий маленький катерпілер з таким совочком попереду. Я вам потім його, може, покажу. Я дуже хотів його привезти. Якщо замерзне Атлантичний океан, і я можу тоді по кризі їхати, то я обов'язково його привіз би пану Олєшко і Андрію Полтаві, і Яніні Соколові. Ну, щоб вони подарували його Петру Олексійовичу Порошенко, бо цей грейдер набагато більше, ніж той грейдер, з якого він тоді виступав. Я думаю, що з цим грейдером в нього шанси, ну, підвищаться для його політичних здобутків. От, важиться штука, нас тут трошки сказали неправду, важиться штука фактично 40 тонн. 40 тонн – це технічний ліміт того трейлера, який в мене є. До речі, можливо, будемо інвестувати 100 тисяч доларів в інший трейлер, який ще важче, ну, ще більше вантажі може тягати. А цей піде вже іншим людям, які прийдуть працювати в компанію. І в мене проблема в тому, що в мене 3 осі трейлера задні. Я маю право везти лише 60 тисяч фунтів, тобто паундів. 30 тонн там повинно бути, а зараз там 31,5. І мені 1,5 тонни треба зараз знімати всі ланцюги, заводити цей грейдер, піднімати цю лопату і трошки подати назад, ну, ближче до кабіни. І я хотів дати завдання, якщо є математики, якщо когось там ще, не знаю, в школі навчали чи не навчали, я хотів вам дати відстань між там, де давить попереду, і там, де давить позаду, і дати вам загальну відстань, загальну вагу, і наскільки я повинен посунути для того, щоб мені зняти 3000 паундів, тобто 1,5 тонни задньої осі, і перенести це на передні вісі. Ну, тобто, з причепа на трак. Ну, не знаю, там трошки треба переводити все, бо я можу тільки дати в футах та в дюймах, тобто в інчах.
А ви звикли, я знаю, до міліметрів, сантиметрів, метрів, і тут від цього відвикаєш. Тому не знаю, чи треба вам давати таке завдання, чи я сам якось впораюсь. Ну, як би там не було, сьогодні вранці, тобто це треба було зробити ще вчора ввечері, коли я заїхав на Терези і побачив, що в мене позаду трошки більше, хоча я намагався по індикаторам виставити досить точно, але, на жаль, на тому ділері Caterpillar'а, де я забирав цей грейдер, чи це не грейдер, це wheel loader називається, ну це на величезних колесах, попереду такий ковш. На жаль, там поверхня була нерівна, і те, що я там виставив, як я думав, ідеально, на жаль, коли я виїхав вже на рівну поверхню, баланс змінився, і тепер в мене 1,5 тонни протизаконні, скажімо так. Тобто по закону я не маю права їх там мати. Вчора ввечері я приїхав, став, і вже було, становилося темно. І я не хотів, хоч світло було нормальне, ну, я був трошки втомлений, і я не хотів порпатися ввечері, і вирішив це зробити вранці. Вранці ж мене розбудили краплини дощу, які якби барабанили по даху траку. От я почув, що йде дощ. Порпатися в дощ мені щось теж не захотілося. Я подивився, що офіційні терези закриті. Швиденько стартонув і проїхав. Порушуючи, так, ну а що робити? Проїхав їх і їду далі, бо я подивився також на програму, яка радар, який показує мені, де дощ, які там опади, де що. І я побачив, що в напрямку, куди я їду в тому напрямку, там через 2 години я вийду з цієї зони дощу і навіть буде сонце. І от я думаю, вже там, думаю, можна знімати ці ланцюги, бо коли воно дощ, ну тут якби ще практична сторона питання, коли дощ або злива, то металеві поверхні, вони слизькі можуть бути, і можна послизнутися, і ну, серйозну травму отримати, зламати руку, но цього допускати не можна. Бо ми в умовах розвинутого капіталізму, а страхування, work compensation insurance, в мене немає. Хоча в мене є, до речі, звичайне медичне страхування. Ну, тобто мені медичні будь-які там багатодесятитисячні розходи. Зараз я подивлюсь, що я проїду. Ух! Сантиметрів 8 до мосту. І ці багато тисячні розходи мені медичне страхування покриває, але воно мені не покриває мій заробіток. Тобто work compensation insurance, який практично обов'язковий будь-який розвинутий американський компанії, він покриває 60% вашої зарплати, якщо з вами щось трапилося, і ви медично, ну, не, фізично не в стані продовжувати працювати. Покривають вони недовго, але 1,5 роки покривають. А за 1,5 роки можна одужати, можна перепрофілюватися, можна знайти іншу роботу, можна отримати якби знання, які дозволять вам працювати фізично не так сильно. Тобто, пан Андрій, я завжди обережний на дорозі. Якби я не був обережний на дорозі, я би 60 тонн вігікл не керував би їм. Мені б, ну, не дозволили б це робити просто. Такі от справи. Так що, не знаю. Ну що, будемо совати, що 1,5 тонни з вантажу, який важить 40 тонн, зняти з одного місця на другий,
я спробую посунути приблизно на 12 сантиметрів його. Да, всіх вітаю. Який тут спідліміт? Ага, можна швидше тепер їхати. Справи. Часу було дуже обмаль, і я вибачаюсь, що я не відповідав на посилання ці, ну, месенджер. Ну, також я не знаю, ну, просто в Україні, я так розумію, в 5 разів більше свят, ніж в Америці чи в інших країнах, тому на кожні свята мене просто засипають величезною кількістю поздоровлень, за що я вдячний, я відчуваю взаємні, якби, відчуття і поздравляю вас. Но коли дивишся месенджери, бачиш, що в тебе там 70 чи 80 непрочитаних, після робочого дню, коли хочеться, чесно кажучи, поїсти або вже лягати спати, то вже, якби, ви розумієте, трошки збираюся з духом, а вони ці повідомлення тільки їх більше і більше з кожним днем. Ну, дасть Бог, на сьогодні, завтра кудись приїду, буде більше часу. І тоді подивимося. Так, що ще хотів я вам сказати? А чим цей телефон постійно дергається, я не розумію? Я його, може, нерівно поставив, може, так треба поставити, тоді він перестане постійно просити, щоб я його перевернув. О. Це так труситься зображення. Це якийсь капець. А чого по два рази треба переглядати етери? Ну, людина задала запитання, ну, мене воно трошки розсмішило. О, я відповів. Ну, коли повертаюся з цієї американської, якби, як то сказати, ділової обстановки, да, до українських affairs, одразу бачиш відсутність якогось конструктиву, поступово руху вперед, а просто, ну, таке враження. Купа людей бігає і голосує про те, як все погано. При цьому, якби, нічого корисного не відбувається. Отакий контраст, оце відчуваєш, коли відходиш від України на, я не знаю, на 5 днів, на тиждень, на 2 місяці, і повертаєшся, і бачиш оце, і в порівнянні з американською, якби, атмосферою, да? Бачиш, що купа людей, дуже емоційні якісь, щось голосують, одне одному надсилають факти злочинності влади, і на це уходить 90% часу їхнього, вільно, і все. Ну, таке, якби, відчуття. От. Ну, що зараз буде відбуватися? Я вже про це казав разів, я не знаю, тисячу. Система зараз буде вести спротив, бо Зеленський — це як заноза, да? Коли, до речі, українською, здається, не заноза, здається, сплинтер англійською, а українською, от я, ви знаєте, може, навіть і слово не знаю, і плутаю. І Зеленський — це така заноза зараз, і вона увійшла в тіло. Це тіло, да? Целюлітне тіло системи. От. І зараз що відбудеться? Зараз цей організм буде намагатися цю занозу, якби, її позбавитися, да? Тобто ще руки не дійшли, а що почнеться? Почервоніння навколо неї, да? Реакція. Буде реакція організму. Імунна система почне працювати. Скалка?
Справді? А я думав, скалка це тим, чим жінка зустрічає чоловіка, коли день зарплати. Ні? Ну, може, я помиляюсь. Я можу щось наплутати. О. І, ну, хай буде скалка. Перший раз чую, що заноза – це скалка. От чесно кажу. Потім буде, ну, гнийник навколо нього, да? І все воно буде намагатися, ну, позбавитися. Потім може розпухнути, як то водія, коли я завантажував теж якийсь величезний зашпора. Ні, зашпори заходять в пальці, коли ти з морозу приходиш в тепло, наприклад, то в зашпори, це я точно пам'ятаю. О. Бачите, ми мову не знаємо. Ми мову не знаємо. Ми, ну, настільки нас позбавили відчуття цієї культури, самоідентифікації, етнічності. Ну, ну, я не кажу, що ми зовсім її не знаємо, але ми не знаємо її. Ми її не знаємо, ми її вивчаємо, ми до неї повертаємося. Ми повертаємося до джерел. Правильно? Кого вже як життя склалось, кого куди життя занесло. Ми зараз повертаємося до джерел. І це все сталося, ну, фактично, абсолютно більшості людей після Майдану. От, це треба було, щоб стався Майдан, щоб так сколихнуло свідомість. От. І потім вся ця частина тіла ще може напухнути, да? Пухлиною стати, як у цього водія. В нього теж була оця скалка, чи що це було. І він її вчасно не витягнув. Бачите, тріска. Ні, тріска – це щепка по-російському. Або wooden chip по-англійськи. І навіть може бути пухлина в організмі, поки не буде вже хірургічного втручання. І якщо швидко її не витягнути там якоюсь голкою, то потім треба хірург, да, і скальпель навіть. От. Тобто зараз буде саме така реакція цього корупційного організму. Бо ніхто не очікував. Ніхто не очікував. Да, посміялися, виліли тонну гамна і не думали, що це спрацює, ну, зовсім інакше. Зовсім інакше. Ну, тупі порохоботи, тупий Порошенка і всі ці тупі крадуніни, які навколо нього. В них навіть не вистачило розуму повчитися на помилках предвиборчої кампанії Гіларі Клінтон, де вони зробили ставку не на пропозиції покращення життя суспільству, а вони зробили ставку на поливання лайном опонента і розказування суспільству, як він не підходить на позицію президента країни. Ну і чим це закінчилося? Вже більше ніж 2 роки Трамп виконує обов'язки президента країни. Да? А тупі люди, які на це повелися, на ту пропаганду, також дуже багато українських у нас тупих людей, таких як Арсен Аваков, бо тільки тупа людина може написати в соцмережах приниження якесь, зробити кандидату в президенти, а потім ганебно прибирати свій пост після того, як цей кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки став президентом Сполучених Штатів Америки. Це тільки тупі, абсолютно тупі люди на таке здатні. От. Бо гідні люди, вони здатні на помилку і на усвідомлення своєї помилки і вибачення. А тупі люди оці, вони здатні лише на те, щоб зробити ганебний вчинок і потім після себе швиденечко прибрати і робити вигляд, що нічого не трапилось. Це, ну, такі тупі люди. І ці тупі люди отримали те, що вони повинні були отримати. Вони отримали поразку. О. Мені цікаво, як вели б себе порохоботи, якби їх хтось попередив про те, а я попереджав, до речі, ну я ж не є авторитетом для цих ідіотів. О, якби їх хтось попередив, що ви своїм поливанням лайном Зеленського можете привести його до перемоги. Що б вони тоді робили? Яким б вони розгублені були? Ну, вони ж більше нічого не вміють, тільки лайном поливати. О. В них всі зрадофіли, там, зрадо ще там щось, да, і все таке. Вони тільки лейби можуть на людей повісити. Ну, вони підлі, злодійкувати і тупі одночасно, да.
вони тупі. І це, друзі, те, що з ними не так важко впоратися, це не каже про їх великий розум. Ще раз повторю. Так же, як я кажу в національному питанні, коли кажуть, ой, там євреї все захопили і все. Ні, це не вони такі розумні, це ви такі дурні. Тому я пояснюю те, що такі як порохоботи були у владі ці 5 років і там правила якісь встановлювали, і в соціальних мережах вони намагалися правила свої встановити, да, і взагалі там в суспільному спілкуванні. То це не те, що вони розумні, це те, що ми таки дурні, що їм дозволили це зробити. Ви повинні оцю систему координат налаштувати трошки. Бо вважати себе за великого розумника, а всіх інших, що от вони, просто вони перемагають тому, що вони злодійкувати, ні-ні, або нечесні, ні-ні. В нормальних суспільствах люди честі перемагають, бо вони ще й розумніші за своїх ворогів. Бо красти це не дуже розумно. А що це вони там виміряють? Це Мізурі, тут я не знаю, тут навіть нема де стати на рівну поверхню, щоб мені виставити, хоча по індикаторам подивитися, якщо я перевезу на декілька інчів цей фронтлодер на своєму трейлері, наскільки поміняється, бо нема рівної поверхні, все отаке, пагорби, одні пагорби. Чого воно так труситься? Чого цей телефон постійно хоче, щоб я його перевернув? Так що такі ось справи. Запрацювався. Ну, з'явилися нормальні вантажі, платять нормальні гроші. Зима була дуже важка. Працював багато, заробляв не так багато, як хотілося. Були якісь борги, були якісь, якби... Ну, інвестиції в обладнання, в те все, треба було розраховуватися. Також трошки набрав розходів і як я вперся в цю бочку смоли, я не розумію. Давай, проїжджай, дякую. Він мені поморгав, але я втратив момент, я не можу тепер. Я занадто важкий, щоб горку зараз взяти і розігнатися швидко. Ну що, думаю, ще фронтлодер, погрузчик. Ну, це не зовсім погрузчик, бо погрузчик, він, як правило, з такими з попереду, ну, як форклифт, тобто підйомник з рогами, який палета піднімає, наприклад, так? Це теж можна вважати погрузчиком, але це величезний ковш попереду. Широкий величезний ковш, який набирає землю або щебінь, або що, що там треба, і може це підняти високо і скинути. Але не екскаватор, зрозуміло, да? Бо у екскаватора ця лопата набагато менша. Цього, ну, а грейдер це теж не грейдер, бо грейдер це той, що має лопату як під пузом, да? І він їде і прокладає дорогу. То грейдер вважається. Ну, хоча я не знаю, може у вас грейдером назвали якийсь інший зовсім девайс. Ну, як би там не було. Я ж повторюю, якби Атлантичний океан замерзав, то я б по льоду привіз би, а що там, по компасу на схід, валиш і валиш, то там якось в Європу ж приїдеш, правильно? То я би привіз Петру Олексійовичу. А, як дивитися на те, щоб змінити флаг та гімн? Я за те, щоб змінити гімн позавчора. Бо гімн польський. Гімн польський. Хто не знає, ну вибачте, ну йдіть подивіться хронологію, коли що писалося. Ну це така неповага до себе, що я не знаю, чому його взяли, чому його хто там прийняв, коли я це не розумію. У поляків ці слова були у перших. Нащо брати чуже, я не розумію, в таких справах як гімн. Да, модель економіки можна взяти чужу, але вона не є чужою, вона є моделлю економіки, до якої прийшло людство, а не якась навіть окрема країна. Хоча окрема країна просто в себе застосувала і продемонструвала, на що це, ну, стала суб'єктом цього експерименту. Но гімн – це не економіка. Гімн польський! Ще не вмерла, це польський гімн цими словами починається. І цей польський гімн було прийнято до того, як було прийнято українське. Ну, невже не ганебно це? Далі.
послухаєш цей гімн. Ну я не знаю, що ви відчуваєте. Ну, я співав його, дай, руку на серце клав. Ну я також співав американський гімн. І я вам скажу свої враження. Після американського гімну, де людина каже, незважаючи на те, що снаряди ядра літали, незважаючи на бомбардування форту усю ніч, вранці з першими променями сонця, ми знову побачили цей зірково-полосатий прапор. Ось про що гімн. Гімн про те, що як не було погано, він все одно там залишився, цей прапор. І ця людина написала, яка була в полоні в той момент, він потрапив в полон, він був на палубі британського корабля військового. І він дивився, що там робиться, як вони бомбардують цей форт, обстрілюють всю ніч. Здавалось, там людей живих, ніхто залишитися не міг. І з першими променями сонця, тільки-тільки почався світанок, всі в шоці були, британці, полонені, вони побачили, як цей пропалений, порваний, але він майорить, цей прапор, прапор свободи. І цей гімн, якими словами він закінчується? Земля свободних, домівка сміливих. Які в деяких моменти, навіть на деяких плакатах переробляють, кажуть, земля свободних, тому що домівка смілива. І після цього переключаєшся своєю свідомістю на український гімн, ще не вмерла, ось вмирає, вмирає, але ще не вмерла. Ось, да, ну Боже, ото Боже нам дасть, і воно засяє, і роса на сонці, вони всі згинуть. Хто? Не вороги, не падлюки, а вороженьки. Давайте вороженьок поцілуємо в попу. І як Ісус завіщав всіх любити, по правій щоки, давай ліву підставляй. Я оце слухаєш. Ну такий дисонанс з американським, що ви собі просто не уявляєте. Це треба, розумієте, це треба повністю бути зануреним і в ту культуру, щоб це американець це вам не скаже, і українець, який поїхав туди вчитися, це ж не скаже, розумієте? Я за те, щоб цей гімн поміняти позавчора. Якщо музика має право залишитися, слова повинні бути словами людей більш рішучих, словами людей з меншою толерантністю до ворогів, словами людей, які не опувають на Бога. Так, Бог є. Не забувайте про нього, з ним може там да, легше чи що. Но не забувати про те, що від нас залежить, чи згинуть ці вороги, а не вороженьки. А самі вони не згинуть. І сонце там засяє, і все. Де? Знову в рабстві? Ще б дописали, і знову ну, ці кайдани. Знову брязкіт буде ці кайдани, бо так воно і буде з такими гімнами. Там дуже глибоко можна копати. Починаючи з того, що громадянство України, абсолютно більшість населення отримало на халяву. Хто народився, то зовсім інша справа. Хто ж після Радянського Союзу, то я не знаю, вибачте. Так, я з вами це запотякався. І не подивився по програмі, чи відчинений вейстейшн. Так, мене пропускають, але я не маю права пропускатися, якщо я оверсайз. Але він зачинений, єй! Так, попередити інших водіїв. Секундочку. Пасадон. Попередимо інших водіїв, що тут зачинено. І штат Міссурі я проїхав не чіпаючи цей грейдер. І зараз ми проїдемо ще хвилин 40, і там буде, тут вже сухий асфальт, я бачу, і там буде ще суше, і в мене буде пару годин, щоб спокійно. Так, а в тому напрямку я навіть не знаю. Ладно, давайте за той напрямок, в якому ми впевнені. Eastbound closed. Програму цю, якою користуються всі водії, придумав, звісно, емігрант з колишнього Радянського Союзу. Хто ще міг таке придумати? А.
Так що, з Божою допомогою, бо це залежить, я так розумію, чи вони будуть відчинені, чи ні. Якщо подивитися, там є історія, як вони відчиняються, зачиняються. І, до речі, там стоять машини їхні, і там якийсь трак вони зараз на інспекцію поставили і перевіряють. А сама ця станція вся зачинена, можна повз проїжджати. От коли вони зачинені, коли вони відчинені, це точно від Бога залежить. Це я вам з усім авторитетом своїм кажу. Спитайте якогось водія, від чого залежить, чи вони відчинені, чи від Бога. Бо більш там зрозуміти цей візерунок чи розклад, коли вони відчиняються, коли вони зачиняються, дуже важко. Особливо в Міссурі. Вони коли захотіли, тоді відчинилися. Ну, так що, поки що наш план контрабандистський йде по плану, да? Ну, ви повинні розуміти, що я таки все кажу за закони, да, сам порушив. Я не настільки вже багато порушив. Не забувайте, що на вісі давить 30 тонн. Зараз замість 30 давить 31,5. Це не зруйнує жодного моста, не зруйнує дорогу, нічого. Просто треба трошки посунути. Це не є такою великою різницею, як там деякі перевізники зерна в Україні, да? З 40-тонних автівок роблять 100-тонні і їдуть по безпреділу, то, ну вибачте, то вже зовсім інша справа. Но тут мені треба трошки посунути. І, до речі, по закону штату Міссурі, в мене в дозволяючих документах не вказано, скільки на вісь. Це я хочу на наступні штати відрегулювати правильно. А в Міссурі в мене вказана загальна вага, і загальна вага в мене, я на це придбав дозвіл, я заплатив гроші за те, щоб, ну, їхати, при цьому, щоб моя вага була 60 тонн. Так що все нормально, я закон юридично зараз не порушую. Просто мені до того, як в'їжджати в штат Іллінойс, що я і зроблю, я зупинюсь і зніму ці 8 ланцюгів, трошки фізичне вправи, да, трошки розм'яти тіло і пересуну цю техніку приблизно, я не знаю, подивимося. Бо треба таксовувати, щоб далеко не посунути, бо тоді попереду в мене буде проблема. Так. Такі от справи. І тепер мені треба через 16 міль мені треба сходити на іншу дорогу, мене не пропускає по цій. І телефон постійно просить, щоб я його перевернув. Тобто це означає, що так трясе на цій дорозі, що там меркурій, ртуть. А як українською мовою ртуть? Хтось знає? Бачите, так і мову вивчимо. Тобто заноза — це скалка, ми це зрозуміли. Вже ртуть як буде? Чи так і буде? І в айфоні знаходиться... Боже, які низькі мости. Я ж ще ж Місісіпі не переїхав. Ну, 14 повинно бути. А... Я ж не хочу привезти кабріолет, знаєш, привозить такий грейдер, криші нема, кришу зрізало мостом. Бо то трошки будуть проблеми. От. І ртуть. Серйозно? Це таке слово є? А, просто ртуть. О, так от в кожному айфоні, в кожному планшеті знаходиться ртуть, де вона, коли ви, ну от як він знає, де вер, де низ, да? Отак він знає, вона там переливається і замикає контакти відповідні низу, боку, там ліво-право. І таким чином воно змушує перевертатися зображення, щоб воно завжди залишалося не догори цапки, а так, як треба, да? Так, ще йдемо прямо, і нам треба екзит 224, до котрого залишилося 14 міль. Звідки я це знаю? Тому що цей екзит має номер 210. Кожний екзит названий по мілі, на якій він
розташований, мілі рахуються з заходу на схід. Тобто, якщо я їду на схід, то мілі все більше і більше і більше пишеться. А. Якщо ж я їду навпаки, то мілі зменшуються. І можна подивитися, скільки міль залишилося до того, щоб закінчився штат, наприклад. І також само з півдня на північ рахуються мілі. Якщо в Флориді, Флорида Кіз, саме південна частинка Америки, починаєш їхати, там нульова міля, потім перша, друга, третя, і так воно аж до Канади. Хоча в кожному штаті мілі обнуляються, тому ти розумієш, скільки тобі залишилось там приблизно. Приблизно розумієш, скільки тобі... Так, а що це таке посередині? І таке... Воно стоїть. Воу. Воно просто стоїть, чи воно їде, чи що це таке? Воно мерехтить, як ялинка. Я пам'ятаю то південне міст і той КамАЗ, який там вночі залишили, і пришпандьорили до нього такий круглий знак, на якому стрілочка так вниз і вправо показує. Ні, ну ви нормальні люди? Щоб вас усіх підняло та гепнуло. Це треба було змусити мене так по тормозам лупити. От. І на південному тому мосту я б, мабуть, там і закінчив би своє життя, якби Наталя не сиділа поруч і не спитала мене, а куди ти їдеш? А я хотів їй сказати, їду прямо, потім бачу, переді мною така сіра гора така розвертається. Я встигнув затормозити, і слава Богу, нікого не було в середній лінії. Бо це я в лівій лінії їхав, скоростній. І це отак так залишають техніку на мосту, бо вони там щось ремонтують. Я звик, що все блищить, що купа фішечок, що ну, поступово тобі роблять так, щоб ти з'їхав. Так, це якийсь красавець з цією ялинкою став посередині хайвею, в середньому ряду. Тепер же він знявся, бо він тупо стояв. Він знявся, і тепер він їде в цьому правому ряду, в який я перестроївся. Або перебудувався, як правильно казати. Як казати правильно? Як казати правильно? Бо перестроївся, нема такого слова в українській мові, правильно? Я чув, як люди кажуть, перебудувався з лінії в лінію. Але це теж не відповідає. Це, мені здається, просто дослівний переклад з російського. Ви що, ще обговорюєте? Ви ще цю скалку, чи скапку, чи занозу обговорюєте? Да, зачепило вас не слабо. Що я можу сказати? Давайте, я вже два наступних терміни з вами намагався з'ясувати. Да, ртуть і як поміняти ряд, коли їдеш? Перелаштуватись. Ви впевнені? Перелаштуватися. Все, якщо стільки людей каже, то я впевнений, що це так і є. Перелаштуватися. Добре, буду знати. Отак от поступово і вивчимо. Тобто я перелаштувався в правий ряд, а він, падло таке головате. А, тут їх цілий конвой. Падла головата, ще це пам'ятаю ще своїх шкільних років. Я не знаю, звідки воно пішло, але воно було. Це я точно пам'ятаю. Так, тепер мені треба не проїхати свій екзит. Так, 214-й, а мені здається 224-й. Дайте я перевірю. Що мої дозволяючі папери, які зовсім не папери, а в електронному вигляді, звісно, мені кажуть. Екзит 224, Міссурі 370, Ізбаун. Так. Сусифіковане слово? Що таке сусифіковане, я не знаю. Русифіковано ви маєте на увазі, а просто, ну, зробили помилку.
І там, до речі, я проїду ще 9 миль і з'їду на тракстап, на котрому я хочу залити повні баки. Подалі мене очікують штати, де соляра дорожче. І пересунути цю техніку. Качалку розкатую тісно. Ну я теж знаю, що качалка це, я ж кажу, чим жінка зустрічає чоловіка у день зарплатні, коли він там під мухою, да, чи який він приходить. А що скалка – це заноза, я про це не чув. Ну, тобто ще не з'ясували, да? Ви бачите, занози у нас серйозна ділема. Серйозна ділема, серйозна проблема, її треба вирішити до того, як ми вирішимо далі, правильно? Ртуть ми з'ясували, що точно як в російській мові. А третє вже забув. А, перелаштуватися. Треба, ну, повторювати, бо забудеш. Нічого не вивчиш тоді. Клавіатура маленький, вибачте. Добре, пан Валік, вибачаємо вас. А прогуглила скалка. Да? Ну, значить, скалка. Я не знаю. Так, ну що, тут ще хмарно. Ну, як програма мені показувала, тут немає опадів, абсолютно сухий асфальт. І нарешті якась така, ну, пласка поверхня землі, бо все, що я там їхав, я не знаю, там, ну, і справді неможливо просто знайти місце, де можна стати і мати level ground, так званий. Level ground – це, тобто, поверхня, яка абсолютно горизонтальна. Бо мені, якщо йде нахил на будь-яку сторону, то у мене індикатори, вони не брешуть, але вони показують, наприклад, що на сідло траку давить сильніше. Чому? Тому що трейлер трошки нахилений на трак, розумієте? Або навпаки, якщо він буде weight limit 55 тонн, а я йду 60. Чи це на вісь, чи що це означає, не знаю. Ну, мені дозвольні документи цього штату сказали їхати прямо тут. Так що, я думаю, вони там люди грамотні, в них інженери є. Так, Сергій, якщо ти дивишся ЕТР, а ти його, мабуть, не дивишся, з вагою ще нічого не робиться, бо я ще не доїхав до місця, де я буду цю вагу регулювати. Тому я тобі трошки пізніше повідомлю. А що всі тормозять? Воу, в когось дим пішов з-під колес. Так, тільки в мій ряд не ставайте. Бо я вас розчавлю і навіть не спитаю, як вас зовуть. А чого це таке тут сталося? От чого вони всі дали по тормозам? От я не можу зрозуміти. Де логіка? Я ж завоняло паленими гальмами і гумою. Хтось галу піймав. І нічого нема. Абсолютно чиста дорога. Абсолютно чисто здорово. Це означає, як правило, що якийсь придурок десь подивився на телефон свій, задивився, дав по гальмам, позаду нього ще сильніше. І так званий доміно-ефект стався. Тобто цей момент підсилюється, і через 5 або 10 автівок хтось може навіть заїхати в когось. От так. Нічого нема на дорозі, три полоси відкриті, все нормально, не знаю. От такі нам потрапляються ситуації, треба трошки пильнувати. Особливо, коли ти дуже важкий, а гальма я ще не переробляв. Я думаю, що я буду переробляти гальма на більш ефективні в цьому траку. Бо з підвищенням перевезень, якби ваги перевезень, мені треба більш ефективні гальмації однозначно. Це ми будемо переробляти. Передні колеса будемо переробляти, ставити інші, більш потужні, більш широкі, більш такі масивні. А що ще? А,
А, потужність двигуна буду ще 100 коней додавати. Буду міняти, буду перепрограмовувати чіп. Чорт з нею тої гарантії. Мотор, все нормально. Жодної краплини масла ніде нічого. То я буду зараз перепрограмовувати, я думаю, його на 650 конячих сил. І щоб досягти цієї повної потужності, буде програмуватися ECM, Electronic Control Module мотору, і буде мінятися турбіна, і буде мінятися випускний колектор, тобто це туди, де виходять вихлопні гази, да? Він буде якби більш так, більш якби підвищеного діаметру, щоб виходили ці гази швидше, щоб вони там не затримувались, і все це працює на підйом потужності. Так. Таким чином. Так, друзі, я розумію, що ви мене бажаєте всі поправити, як правильно казати, але технічна мова українська, вибачте, вона майже відсутня. Ну, якщо я почну зараз технічні дєбрі уходити, то українських слов буде бракувати, тому що їх просто немає. Ну, не ображайтесь, ну це, до речі, один з показників відсталості. Відсталості українського суспільства від сучасного світу. Технічні терміни або російські будуть, які в них в свою чергу теж взяти у британців, у німців, або вони будуть англійські або німецькі. Розумієте? О, це все демонструє відсталість як того ж російського суспільства, так і українського. Тому я дякую вам, що ви мене там поправляєте, але ви повинні розуміти, що мова дуже обмежена відносно чітких технічних термінів. Мені набагато легше англійською мовою про це розмовляти, ніж українською, наприклад. Так що будемо, бо в чому величезний плюс класичного траку, а не пластмасового, як там, наприклад, Volvo, чи там також Peterbilt, Kenworth, Freightliner, хто там ще, Mack. Всі ці виготовники, вони роблять також, ну, такі більш пластмасові траки, да? Такі вони всі красиві, обтікаємі і все таке. Але чим класика набагато краще? Вона як конструктор, вона як лего. Ти з класичного траку можеш побудувати монстра. Ти можеш взяти стандартну, якби, компоновку єдине. Треба одразу брати, якби, побільше wheelbase, тобто відстань між передніми колесами і задніми, що була подовша, і вона в мене дуже довга. Така довга, що в поворотах писатися не може. І мотор повинен бути, ну, Caterpillar C15, це один з найкращих двигунів, який себе зарекомендував, стоїть майже на всій військовій техніці американській. І він також, в ньому величезний конструктивний запас потужності, який, ну, тобто його можна форсувати, більше, і він витримає. Він все витримає, тому що він той же самий блок стоїть всі 16 моторів, якого вже на 15 літрів, а 16 літрів об'єм. Ну що це за пилосос? Давай вали звідси. Ну, став середню лінію і їде. Тут ледве повзе, як черепаха-ніндзя. Щезни. Galaxy R6. Ти бачиш, назва яка крута. Їде таке щось маленьке, пилососик такий, знаєте, що дорогу пилососик. Так, окей. Voice command. Voice command. Stupid bitch. Не хоче працювати чомусь. Іноді реагує на українську мову, а тут на чітку команду не реагує. Може ще раз спробувати. Voice command. Забули.
страйк, у GPS страйк. Вона пішла на це, на акцію протесту. Зараз ми подивимося, де саме знаходиться те, що мені треба. Не поняв. Він же був тут. А ні, це ще Міссурі. Через Міссурі річку, це ще Міссурі. Як таке може бути? 2,98. Ціна задоволена. Як зі 9. Через Міссурі річку. Це ще Міссурі. Що відбувається? А, окей, це рукав Міссурі річки. А головна річка буде далі. Там буде у нас кордон між штатом Міссурі і штатом Іллінойс. Зрозуміло. Бо я вже думаю, може тут щось. Може тут якісь закони прийняли, поки я працював, і якийсь штат вже у другого штату щось віджав. Ні, такого не відбулося. До речі, були спроби, деякі штати роздрібнити, особливо були сильніші потуги відносно Техасу, бо Техас величезний штат, розміром з Україну, якщо не більше. От. І Каліфорнію, бо Каліфорнія така витягнута там теж на пів Америки. Тобто, якщо по східному узбережжю дивитися, там багато-багато різних штатів, то по західному узбережжю, майже такої ж довжини, як і східне, там всього три штати – Каліфорнія, Орегон та Вашингтон. От, то Каліфорнію хотіли теж розрібнити. Ну, фантазія, як правило, в них така дуже limited, тобто обмежена. Вгадайте, на які, да? На Південну та Північну Каліфорнію. О, оце цікаво, що це зображенням сталося, як таке зображення, як коли в телевізорі конденсатор один накривається, і все-таки полосочки рожеві. Друзі, якщо ви мене нормально бачите, то щось там помахайте якоюсь рукою, лівою чи правою, бо я зображення вже не бачу, я бачу якісь полосочки. Я такого ще не бачив. Ага. Ну, по першій реакції я вже бачу, що. Про затягування підрахунків голосів. Ну, я думаю, що це ознака корупції, ЦВК. І що депутатський корпус, якби посприяв тому, щоб затягнути. І тоді депутати можуть теж проголосувати за затягнення інаугурації. Так, знову воно мені показує, що треба перевернути телефон. І все, зображення, коротше, щезло. Все. Все, повністю щезло зображення. Не знаю, чому таке сталося. Зараз спробуємо щось тут покрутити. Да, такого ще не було, да? Що всі полосочки пішли. І полосочки міняються. Ось я намагаюсь показати, що в вікні. Слухайте, а може це в мене телефон накрився? У мене на нього, до речі, страхування ще залишилось. Здається, так. Да. Здається. Я його можу поміняти на новий, якщо щось сталося. От. Ну, отак от, друзі, сталося. Такі полосочки цікаві, так? Да? Такого ще не бачив. Як телевізор зламався. Це, ви знаєте, що це означає, так? Да? Це ще... Одне підтвердження, що Ташбаєв веде цей репортаж в студії. І це в студії телевізор якийсь там накрився. А він робить вигляд, що це начебто він з айфону. А ви ж знаєте, в айфоні таких смужечок не буває. Це телевізор якийсь там накрився. О, і все. Ну добре, друзі, будемо тоді закінчувати. Бо мені все одно через 5 хвилин з'їжджати і займатися якби пересуванням цього об'єкта в мене на причепі. Його треба пересунути. Цікаво просто, чи наскільки його пересовувати, щоб вгадати з одного разу. Бо я повинен зважитися, а потім ще раз натерези ці рука Москви, да. Смішно. Натерези ще пару разів заїхати і перевірити, щоб все було чітко. Ну добре, друзі. До побачення і до наступних зустрічей.
Радіо, так, да, радіо Рустам. Ну, я радий, що у вас є гарний настрій. Це вже добре. Гарний настрій – це дуже важливо. Все, успіхів і до наступних зустрічей.